Дивіться у фактах. Верховна Рада визнала Росію Україною агресором. На черзі оголошення ДНР та ЛНР терористичними організаціями. На Дебальцевському плацдармі тривають запеклі бої. Терористи обстріляли лікарню у Світлодарську. Є постраждалі і загиблі. Пар'є підтримала резолюцію, якій засудила агресію Росії у Криму та на Донбасі, а також проголосувала за звільнення Надії Савченко. Факти підсумовують події вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Росія – країна-агресор. Такий статус її сьогодні визначила Верховна Рада. За проголосував 271 депутат із 298 зареєстрованих у залі. У документі заяві Україна закликає світ не допустити безкарності винних та посилити тиск на Москву санкціями, щоб зупинити агресію. Також сьогодні у першому читанні обранці ухвалили законопроект, який дозволить визнати самопроголошені ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Нагадаю, раніше Євросоюз заявляв, що розгляне це питання після ухвали Україною. Подробиці з парламенту від Василя Завгінюка. Росія – держава-агресор, яка підтримує тероризм і блокує роботу Ради безпеки ООН. Головне рішення, яке депутати ухвалили на сьогоднішньому позачерговому засіданні. 271 голос «за» віддали всі фракції коаліції, а опозиція вже традиційно відмовилася підтримати Україну. У цій постанові Верховна Рада не лише визнає Росію агресором, але й закликає міжнародних партнерів визнати ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Визнати Російську Федерацію державою-агресором, що всебічно підтримує тероризм та блокує діяльність Ради безпеки ООН, чим ставить під загрозу міжнародний мир і безпеку. А так звані ДНР і ЛНР визнати терористичними організаціями. Крім цього, Рада просить міжнародних партнерів посилити тиск на Росію, запровадити нові санкції і таки змусити Москву дотримуватися мінських домовленостей, а також звільнити всіх заручників та полонених. Включаються всі механізми Організації Об'єднаних Націй, щоб зразу після цього ми включили на базі уряду, особливо Міністерство закордонних справ, парламентських наших інституцій, всі інструменти впливу на Росію. Також парламентарі взялися і за самопроголошені ДНР та ЛНР. Ухвалили у першому читанні законопроект про визнання їх терористичними організаціями. Два варіанти, за якими терористами має визнавати або Вищий адмінсуд, або парламент, ще має допрацювати і погодити спільна комісія Ради і Кабміну. Це нам буде дуже потрібно для того, щоб у всьому світі потім відловлювати терористів, робити їх персонами нон-грата, так як це робиться державами Ізраїлем в відношенні там Хезболи та інших організацій, так як це робить Сполучені Штати Америки та весь цивілізований світ по відношенню до Аль-Каїди. Знайшлися голоси і за тимчасові зміни до закону про очищення влади. Тепер президент може скасовувати люстрацію для високих чинів армії, Нацгвардії та СБУ, якщо їхній досвід знадобиться для захисту вітчизни. Василь Сафіанюк, Максим Флуд, Євген Зозуля. Факти. ICTV. Рішення Верховної Ради вже прокоментувала і сама країна-агресор. У Москві заявили, цим визнанням Україна хоче зняти з себе відповідальність за події на Сході і прагне втягнути треті країни у буцімто внутрішній конфлікт. У Кремлі вкотре цинічно наголошують, Москва не причетна до подій в Україні, не фінансує терористів і не зацікавлена в ескалації конфлікту. Щойно у соцмережах з'явились погані новини з Луганщини. Близько 18-ї години бойовики обстріляли Луганськ, начебто п'ятеро або шестеро поранених. Про це пишуть користувачі інтернету, але офіційного підтвердження поки немає. Натомість є точні дані про втрати українських військових. За минулу добу загинуло 9 вояків і 30 поранені. Нині найбільша напруга на Дебальцівському плацдармі. Терористи знову стріляють по житлових кварталах. Сьогодні в день вони поцілили у лікарню у місті Світлодарськ. Є постраждалі серед хворих і персоналу. Одна медсестра загинула. Водночас військові спростовують інформацію, що начебто біля Дебальцевого може повторитися другий Іловайський котел. Кажуть, українські військові дають ворогу гідну відсіч. Подробиці далі у сюжеті. На Донеччині новий теракт проти мирних жителів. О 3-й дня у містечку Світлодарськ бойовики обстріляли лікарню. Щонайменше одна людина загинула. Там загинула медсестра. Пацієнти не постраждали, але у зв'язку з цією ситуацією прийнято рішення про переведення, тобто про евакуацію лікарні до міста Артемівська. Найгарячіше нині на Дебальцевському напрямку. В самому Дебальцевому вогнем з градів бандити накрили залізничний вокзал. Ось ці терикони, які зліва від нас,
знаходяться. От оттуда танки, міномети, градами, буває, накривають. Наші армійці кажуть, Росія не припиняє постачати бандформуванням важку техніку та боєприпаси. В той же час українські вояки закликають не ухилятися від мобілізації, бо на передовій потрібна суттєва підмога. Хто дає це вооружение? Где они? На каком базарі продаються? Естественно. Дело мы имеем с вооруженными силами Российской Федерации. Все граждане Украины и те, которые по мобилизации, они должны знать, кто повестки получает, что такое Родина. За минулу добу загинуло 9 українських вояків, 30 поранено. Попри все, наші військові не втрачають бойового духу та стійко утримують свої позиції. Сьогодні ж Міноборони повідомили, що підрозділи Збройних сил України знищили авіацію, якою нещодавно вихвалялися терористи ЛНР. Загалом 10 літаків та багато іншої військової техніки ворога. Так, 26-27 січня знищено 68 бойовиків, понад 200 поранено. Також знищено 5 танків. 8 бойових броньованих машин, 3 реактивних систем залпового вогню «Град» та 4 міномети. В РНБО кажуть, Кремль готує чергову підмогу терористам під виглядом псевдогуманітарного конвою. Але цього разу ворог може вдатися до нової провокації. За оперативною інформацією, терористичне угрупування, так звані ДНР та ЛНР, можуть вдатися до провокації шляхом нападу на черговий російський так званий гуманітарний конвой і звинуватити в цьому українську сторону. За задумом противника, це має стати підставою для відкритого введення військових підрозділів Російської Федерації на територію нашої держави. Це відео з'явилося сьогодні в соцмережах. Очевидець зафільмував 4 російські танки і 2 бойові машини. Група «Інформаційний спротив» повідомляє, що техніка з'явилася на вулицях окупованого бойовиками Єнакієвого. Тим часом українські військові нагадують про необхідність оформлення перепустки для перетину лінії розмежування. Тепер пунктів видачі буде більше. Крім паспорта та ідентифікаційного коду, обов'язкове документальне підтвердження причини перетину буферної зони. Це або наявність близьких родичів по ту или по другую сторону, наявність місць поховань, а також это наличие недвижимости, наличие недвижимости земельних участков, за которыми надо присматривать, наличие работы. Детальну інформацію про перетин лінії розмежування можна знайти на сайті СБУ. Українські військові та правоохоронці просять людей з розумінням поставитися до таких правил, адже від цього залежить їхня безпека і спокій країни. Ксенія Міляєва, Тарас Корнієнко, Євген Задоя, факти ICTV. Майже 60 маленьких українців загинуло на Сході внаслідок бойових дій. І півмільйона досі залишаються на окупованих територіях. Такі дані озвучив уповноважений президента з питань прав дитини Микола Кулеба. Але волонтери разом із держслужбовцями продовжують шукати можливості, аби перевести дітей до безпечних місць. Вчора з Горлівки вивезли 110 хлопчиків і дівчаток, а з Красногорівки та Мар'їнки – 68 школярів. Дитячий омбудсмен наголошує, що жінки з дітьми всі блокпости у зоні АТО можуть проходити без тимчасової перепустки. Кулеба вважає, що треба пояснювати батькам про те, що небезпечно залишати з дітьми на окупованих територіях. Адже примусово вивозити дітлахів держава не може. Проте для екстрених ситуацій омбудсмен хоче розробити механізм евакуації дітей без згоди батьків. Сьогодні дуже багато що залишається дітей в Саниці Луганській. Діти живуть по підвалах. Насправді. Постійно рвуться снаряди. Сім'ї вимушені просто перебувати там з дітьми. Але в чому не виїжджають люди? Перше, що люди нікому не довіряють. Генштаб Збройних сил України пропонує уряду і парламенту посилити відповідальність за ухиляння від військового обов'язку. Хочуть зробити жорсткішим виїзд за кордон для чоловіків призовного віку. А тих, хто вже втік від військової служби, просять повертатися за допомогою дипломатичних установ. Пропозиції на нараді в адміністрації президента озвучив начальник мобілізаційного управління Генштабу Олег Бойко. Також військові скаржаться та передають силовикам списки голів місцевих адміністрацій, де мешканці не йдуть воювати, а також перелік підприємств, які ухиляються надавати для воєнних дій транспорт. Найпоширеніше порушення під час нинішньої мобілізації – неправдиві медичні діагнози. Проте план призову виконується, наголошують в адміністрації президента і додають. Невдовзі жодного чоловіка, якщо він не захищав батьківщину, на роботу в державну службу не візьмуть. А за злісне ухиляння від армії загрожує від 2 до 5 років тюрми.
протягом минулого року відкрите кримінальне впровадження відносно 1172 військовозобов'язаних за ухилення від військової служби за мобілізацію. І за статтею 408 Кримінального кодексу України дезертирство відкрито 204 кримінальних впровадження. Планується внесення змін до Кримінального кодексу стосовно невідворотності покарання за певні заходи по зриву мобілізації, в тому числі вихилення або інший посадовий злочин. Це буде обговорюватися на Комітеті з питань оборони 31 січня. Сьогодні члени ПАРЄ розглянули гуманітарну ситуацію на Донбасі і врешті проголосували резолюцію, в якій засудили агресію Росії у Криму і на Донбасі. Рішення ухвалили майже одноголосно – 140 за, 7 проти і 8 утрималися. Російська сторона на засіданні запевняла, що не бере жодної участі в українському конфлікті, начебто це суто внутрішня криза в Україні. Український же представник у ПАРЄ Володимир Ар'єв закликав членів асамблеї не вірити цим абсурдним заявам. Врешті так і вийшло. Те, що заявляє Росія, звучить як театр абсурду. Я закликаю вплинути на Кремль і зупинити його агресію, яка продовжується на сході України. Проросійські терористи, яких спонсорує Москва, постійно порушують мінські домовленості. Через це вже загинули тисячі невинних людей. Я закликаю допомогти зупинити це насилля. У Дніпропетровську активісти замість держави ремонтують розконсервовані БТРи, бо Міністерство оборони відмовилося робити, мовляв, дуже дорого. Отже, волонтерам довелося самим збирати гроші, а відновленням займались працівники Південного машинобудівного заводу. Врешті суми, вкладені на ремонт БТРів, вийшли у 10 разів дешевше, ніж порахували в Міноборони. БТРу понад 30 років. Його та ще 21 машину розконсервували ще в березні. Втім, Міністерство оборони відмовилось ремонтувати цю техніку, мовляв, надто дорого. Та п'ятеро дніпропетровських умільців реанімували машину за півтора місяця. Двигателі то з простих машин. Це тут проблем нету. А вже мости, роздатки, це вже посложніше. Треба допомагати країні. Роботи на заводі нету. Ми займаємося. БТР відремонтували капітально. Чверті запчастин у ньому взагалі не було. Деякі старі деталі так і не знайшли. Їх довелося виготовляти вручну. Тепер машина на ходу. Після обкатки її відправлять на передову. Він буде виконувати задачі по охороні АКП, тобто командних пунктів в зоні проведення АТО. Встановлять на нього вооружені, яке знаходиться на складах, поповнять боєкомплект, до роботи підготують екіпаж, і він видвинеться, скоріше всього, що в зону проведення АТО. Вже другий реанімований працівниками Південмашу БТР. Вартість ремонту першого – 20 тисяч, цього – 36 тисяч гривень. Гроші збирали волонтери. Кажуть, середня калькуляція Міністерства оборони на оновлення однієї такої машини – майже 300 тисяч гривень. Тож переважно техніка ржавіє на складах, хоча дуже потрібна на фронті. Якщо ми вже второй раз доказуємо, що техніку можна ставити на колеса за в районі 30 тисяч гривень. Я думаю, що це не ті гроші, скажімо так, да, за які потрібно залишати фронт без техніки. На черзі в цеху ще дві машини. Гроші на ремонт знову збиратимуть доброчинці. Проект уже назвали народним БТРом. Щоправда, волонтери і працівники заводу сподіваються, що він таки стане державним. Сам Бог велів нам, як оборонному заводу оборонної промисловості, який как бы, розуміє в цьому дуже багато, хотілося б, щоб розуміння державного заказу все-таки дійшло до людей, які цим розпоряджаються. Ми могли намного більше зробити. Тільки у цьому цеху розмістилося б до 30 БТРів. Щомісяця робітники можуть відновити 10 машин. І якщо держава зробить замовлення, завод виготовлятиме й необхідні деталі. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, «Факти АСТІВІ». І на цьому «Факти» з вами прощаються до завтрашнього ранку. Перший випуск дивіться о 6:45, за 15 хвилин після початку нової програми на ICTV «Ранок у великому місті». А я, Інна Шевченко, з вами побачуся о 12:45. На все добре!